Базові правила із порятунку життя. У Кропивницькому надзвичайників навчали надавати першу медичну допомогу потерпілим. Тренінг влаштувала міжнародна благодійна організація «Актед» спільно з інструкторами Всеукраїнської ради реанімації та екстреної медичної допомоги. Участь у ньому взяли 50 рятувальників. Навчання тривало 8 годин і включало теорію та відпрацювання техніки проведення серцево-легеневої реанімації. ДСНСники переконані, здобуті навички допоможуть чітко діяти в надзвичайних ситуаціях та не зашкодити постраждалим до прибуття медиків. Крім того, нові знання використовуватимуть для підготовки своїх колег. З кожним роком європейський підхід, ми розуміємо, що він трошки шагнув вперед. І навіть самі методи проведення серцево-легеневої, оця реанімація, вона зовсім інша, чим ми знали, як вона була до цього. Тому оці навички, які ми сьогодні здобули, ми їх будемо втілювати в життя під час наших занять. Будь-яка домедична допомога для працівників ДСНС є дуже важливою, тому що ми стикаємося з різними життєвими ситуаціями. Це може будь-які пожежі, як надання допомоги, так і ліквідація таких надзвичайних ситуацій, де в будь-якому випадку можуть бути потерпілі. Частіше всього представники ДСНС приїжджають першими на події, тому оці бажані хвилини для порятунку людини є самі важливіші. Тому нам дуже важливо мати навички до медичної допомоги.